Законодавством не передбачено нагальної необхідності бігти до органів реєстрації, прописки, виписки і змінювати адресу. Це можна зробити, наприклад, тоді, коли ви будете вклеювати фотографію чи отримувати новий паспорт, або якщо будете змінювати прописку. Якщо ж все-таки мешканець міста бажає внести зміни до паспорту, йому необхідно звернутися до виконкому районних у місті рад, і ця процедура є безкоштовною. Відносно чинності правоустанавлюючих документів на нерухоме майно, повідомляю про те, що дані документи, згідно законодавства, вони залишаються чинними, незважаючи на те, що на них зазначена стара адреса. Такі зміни в документи щодо нової адреси будуть зазначатися нотаріусом у процесі вже проведення нотаріальних дій, куплі-продажу, наприклад, дарування чи або інших нотаріальних дій. В цьому випадку в нових документах нового власника вже будуть зазначатися нова адреса згідно декомунізації та перейменуванню. Єдині, кому необхідно внести зміни до документів у зв'язку з декомунізацією, це юридичні особи та фізичні особи-підприємці. Зазначеним особам необхідно звернутися і внести зміни до своїх документів, що стосується місця знаходження юридичної чи фізичної особи-підприємця. В даному випадку для фізичних осіб це є 140 гривень, для юридичних осіб – 410 гривень. Зазначені зміни можуть також бути приурочені до інших змін, які вже планувалося внести, тому можна одним разом внести всі зміни, які ви планували внести до зазначених юридичних та фізичних осіб-підприємців. Також хочу зазначити, що законодавством не визначено кінцевого терміну, в який необхідно фізичним особам-підприємцям та юридичним особам внести зазначені зміни. Тому нагальної потреби також бігти і сьогодні вже вносити ці зміни немає. Однак і затягувати зазначений процес не потрібно.